Вітаю, банда! Зима вже на носі, тому пора вдягатися та пізнавати нове. Ми вам пропонуємо онлайн-майстер-клас. Якщо вдягнулись, то зараз розповім деталі. Тату онлайн-майстер-клас відбудеться 14 січня о 12:00 по київському часу. У нас присутні спонсори. Знаєте хто? Перший – це доктор Гріц. Для тих, хто не в курсі, скажу. Це дуже потужна тату-фарма в Україні. Тепер на тату онлайн-майстер-класі я вам розповім, як закрутити все так, щоб у вас вийшли гарні тіні, м'які переходи та плавні розтяжки. Це дуже просто, є чотири основних секрета. Зараз секретна інфа буде. В цьому нам допоможе по розхідникам, голкам, фарбам потужніший тату-магаз в Україні. Найпотужнячі. Це знаєте хто? Це Make Tattoo, друзі. Всі ви знаєте. Всім учасникам майстер-класу онлайн Make Tattoo дасть знижку по промокоду МК. Невелику, але буде приємно. Доктор Гріц також порадує подарунком. В кінці МК розіграємо конкурс такий по питанням. Найкрутіше питання отримає ніщаків від доктор Гріц. Так що, я думаю, вам сподобається. Щоб записатись на МК по чорно-сірій тату, вам достатньо написати мені в директ МК. Надалі я надам вам всю інфу та запишу вас. Нагадую, майстер-клас. Стопечу, не забув. Хто не встигає 14 січня переглянути і бути на онлайн-майстер-класі, задавати питання в режимі онлайн, той може купити, придбати та переглянути запис пізніше, тоді, коли удобно. Також нагадаю, що це наш третій онлайн-майстер-клас. Перший робив я, акцент був на RS-RL голки. Другий робив Іван Шабачко. Дав крутішу базу по кольоровому тату. А третій майстер-клас у нас буде з акцентом на розтяжки, тіні, плавні переходи, всі секретики та фішечки. Отак. Тату онлайн майстер-клас 14 січня о 12:00 по київському. Вартість 1000 гривень. Погнали записуватися. О, чуєш, іди сюди. Якщо десь щось правтикав, друже, вообще не парся. Під цим дописом вся інфа перечитав, записався, все буде гуд. Дякую, що зі мною і шукаєш нові знання. Я тобі їх дам.